Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні була ставка. Детально з військовими розвідками СБУ, МЗС обговорили, що зараз відбувається на напрямку Білоруська Брянська область. Саме звідти росіяни розглядають сценарій додаткових нападів на Україну проти північних регіонів, наш Чернігівсько-Київський напрямок. Звісно, вже ми працюємо, щоб наш захист на напрямку посилити. Відповідні доручення є для військового командування, але окремо також ми робимо превентивні кроки як щодо Білорусі, так і щодо визначених частин Росії, звідки є загроза. Я розраховую, що МЗС України буде максимально активним у дипломатичній роботі стосовно Білорусі. Треба посилити тиск і посилити координацію з нашими партнерами. Чесно кажучи, набридло вже, що постійно є така загроза для України, що росіяни в якийсь момент можуть втягнути Білорусь у розширення війни. Там повинні розуміти, наслідки для них будуть значними. Додаткові завдання щодо цієї загрози є для нашої розвідки, поки не публічні завдання. Окремо, щодо російської території, у нас теж є конкретні можливості реагувати на будь-яку загрозу. Хочу також відзначити сьогодні наших воїнів, які і на початку цієї доби знов показали, що українські далекобійні санкції діють ефективно. Сили безпілотних систем Збройних сил України, дякую. Відстань майже 800 кілометрів від державного кордону України, місто Кстово, нафтопереробка, ураження підтверджено. Загалом план нашої далекобійності на травень виконується більш-менш повно. Ключові завдання – це російські НПЗ, сховища та інша інфраструктура таких нафтових заробітків. Я вдячний за додаткові пропозиції від наших спеціальних служб. Ми будемо реалізовувати, ми будемо відповідати. Було сьогодні також багато нашої комунікації з партнером на рівні команд. Активно на європейському напрямку. Ми отримуємо сигнали, що відкриття кластерів для України в переговорному процесі з Європейським Союзом наближається. Це важливо, дуже важливо для нас. Україна виконала все, що потрібно було для цього прогресу. Вже ближче і запуск програми європейської підтримки для України обсягом 90 мільярдів євро. Перші транші ми очікуємо найближчими тижнями. Звісно, наша команда сьогодні була в комунікації з Британією. Питання санкцій – це питання завжди дуже чутливе, і багато обговорень було в медіа та серед політиків. Ми свої сигнали щодо цього Лондону передали. Ми розраховуємо, що цього тижня на двосторонньому рівні все буде обговорено. Санкції, як наші далекобійні, так і економічні та політичні обмеження від партнерів – це те, що найбільш ефективно впливає на Росію. На те, щоб бажання закінчити цю війну у Росії все ж таки виникло. Ще одне. Хороші контакти були у нашої команди з американською стороною і по питаннях нашої безпекової співпраці, і по дипломатії щодо росіян. Якщо вдасться цими тижнями повернутись до змістовної тристоронньої комунікації, і якщо вдасться залучити європейців, це буде правильним результатом. Ми зі свого боку готові до таких відповідних кроків. Я розраховую, що партнери теж будуть готові, і що росіяни не будуть ховатись. Я дякую кожному, хто з України. Слава Україні!